Бажаю здоров'я. Привіт. Настав той день, коли ми привезли дітей загиблих героїв 93-ї бригади у Карпати. Зі мною Віталій, представник патронатної служби 93-ї бригади Холодний Яр. І саме Віталій буде супроводжувати усіх дітей, він придумає, куди їх повезти, чим їх розлікати. Розкажи, що нас буде чекати усі ці дні тут. Значить, дивіться, що нам підготувала сторона, і я дуже багато часу проводив, підбираючи, думаючи, що тим діткам, що тим мамам дати, щоб вони запам'ятали це на все життя. Значить, у нас буде дуже насичена програма, ми тут повних 7 днів будемо знаходитись. Ось тут на другому поверсі нам віддали другий поверх. Тут ми всі безкоштовно будемо жити, нас будуть кормити, також це все безкоштовно. Дітки отримують подарунки різні всякі. Що в нас в програмі? Карпати, зима. Це ковзани, лижі, катання на санках, Husky House, парк Гедзю. Парк Гедзю – це на кшталт казки Толкіна про хобітів, там дуже діткам сподобається. Відвідування різних місць, екскурсій, я їх можу безліч перелічувати. Потім на цьому каналі ви подивитеся, ми все відзнімемо, побачите, буде програма на вищому рівні. Я гадаю, ми почнемо, у нас сьогодні перший виїзд буде, і ми, мабуть, покажемо перевернутий дім Буковелю та динозаврів. Так, там парк динозаврів, дім, який верх тормашками, походять дітки, подивляться, все вам покажемо, все буде супер. То починаємо розлікати наших дітей. Поїхали. Гайда. Наступна локація, і ми в Гуцулленді.
Гуцуленд. Рекомендую усім. Приводьте сюди дітей. І дорослих теж. О, диви. Погуляли в Гуцуленді, зараз у дітей вільна година і усі, хто там буде кататися на лижах, хто на ковзанках, хто на тюбах, ну, просто будуть вже кататися по снігу та по льду. Ну а завтра у нас буде програма саме у Яремчі, то не перемикаємось. Нова локація, і ми у Яремчі, і у нас парк Гедзьо. Наступна локація, і ми у Татаріві. І тут у нас чани, і тут діти з мамами зараз будуть просто варитись у чанах та пірнати у крижану воду. Як водичка. Класно. Тільки як тепер холодно буде. Там. Буде холодно. Дуже. А це ж на время засікати, так?
зараз у селищі Білослави зі мною людина, яка, як приймаюча сторона, прийняла наших діток. І, будь ласка, представтесь та розкажіть, що це за місто і як ви саме допомагаєте дітям 93-ї бригади. Село Білослави, недалеко від Яремче, від Буковеля, від Ворохти, від найвищої гори України Карпати. Таке село 4-4,5 тисяч жителів населення. Я є пастором церкви християн суботнього дня. Церква, яка святкує суботу, але є християном. Ще до початку повномасштабного нападу Росії на Україну ми відгукнулись на заклик жителів Донецької області, тоді була столиця Сєвєродонецьк, і поїхали туди, і там відновлювали безплатно будинки після пожежі в 4 селах, там Сиротино, Капітаново, Комарово. І там познайомилися з військовими. І так наша розпочалася така дружба з військовими. Це була 406-та бригада, це була 72-га бригада, інші бригади. І вони приїжджали до нас з 20-го року з дітками на ротацію. І так ми їх приймали, а після повномасштабного нападу, 28 лютого, ми прийняли із кількох бригад, і 36, 406, інші, 90, 72, ми прийняли 185 діток з мамами. Це були мами і дітки. І таким чином 420 всього прийшло через наш готель. Ми їх приймали, вони тут жили хто місяць, хто 2, хто тиждень, хто кілька днів. І далі відправляли їх, куди вони хотіли, Німеччина, Польща і так далі. Потім почали відбудову Бучі, 7 населених пунктів, 130 будинків ми встановили безплатно. Це Буча, Гостомель, Ірпінь, Мостовиця, Мощун, Блиставиця. І знаєте, а потім ми побачили, що дуже багато є хлопців, які втратили певні кінцівки, стали обмежені їхні рухи, і ми почали їм допомагати, привезли інвалідні візки. А так сталося, що матері приїжджали відвідувати своїх хлопців, синів поранених, нема де заночувати. Ми почали в готелі дорого, ми почали їх брати до себе. І таким чином почали брати вже потім і діток. І вже кілька заїздів дітей до нас з військових, з мамами, з батьками навіть, яким давали відпуск, приїжджали до нас. На даний момент ми приймаємо представників вашої 93-ї бригади Холодний Яр, діток з мамами. 29 людей сьогодні в нас. Слідуючий заїзд буде 3 січня. І потім ми з вами плануємо, ми вже підписали меморандум з Віталієм, представник Віталій Новосад, з вашим керівником ми підписали меморандум про співпрацю. Що ми можемо давати? Ми даємо безплатне житло, даємо безплатно їжу, безплатно возимо, це наша пожертва, возимо діток Буковель, Яремче, тут ті місця, які дуже цікаві, гарні для наших діток, де вони можуть на лижах кататись, бачити, якісь приймати участь в атракціони. На жаль, ми не можемо зараз повести їх в гори, тому що там сніги, але влітку ми водили діток в гори. І Говерла, і гора Синяк, і так далі, і Хом'як. І далі так будемо працювати, будемо приймати безоплатно. Крім того, наші брати, які є в Німеччині, в інших країнах, а в даному випадку в Німеччині, приготували 800 подарунків для діток-сиріт. 800. Значна частина піде на 93-ю бригаду, але і на 10-ту, і на, я вже не буду бригади перечисляти, можливо, то і не потрібно, але ще багато інших бригад отримують, дітки отримують подарунки. Це подарунки солодощі, це гігієна, це канцелярські прилади, іграшки різні, ну і одяг. Новий або майже новий, взуття нове або майже нове. Ось з цим ми зараз працюємо. Дітки приїжджають, живуть у нас, беруть собі, вибирають одежу. Можете піти, побачити, там, як ми розклали це, як вони можуть це вибирати. І різні заходи будемо для них проводити. Концерт сьогодні покладемо після обіду. А погодка у нас сьогодні прям шепче. Сонечко
світе сніжок, ми Буковелі. І практично кожен день діти, хто катається на лижах, хто на санчатах, хто на ковзанки йде, там Родельбан, і ще тут екскурсії, тут і хаски є, то практично кожен день привозимо сюди дітей, і кожен на чому вміє кататись, він і катається. Зараз ми в Яремчі і підійшла до кінця наша подорож. Дітки, вам сподобалось? Так! Ну чудово, я сподіваюся, що це не остання подорож і постійно ми будемо організовувати такі подорожі по різним пам'яткам України. І взагалі ми будемо завжди пам'ятати героїв, які віддали життя для того, щоб ми повністю знищили ворога і наступив мир. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!